Я уберите телефон, поговорим так-то. Как фамилия? Годобаза. Не буду я перед камерами разговаривать. Тихо, спокойно, Марусь, я еду с вами. Браслет или? Да не надо, куда я поеду, тихо, дайте тихо. Одеться, поеду с вами спокойно, мирно. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Київській області отримали інформацію про те, що 5 грудня на територію України незаконно прибув злодій в законі на прізвисько Гега Озоргевський. За даними правоохоронців, 44-річний громадянин Грузії прибув до нашої країни з єдиною метою, а саме об'єднати молодь злочинні групи та за їх допомогою дестабілізувати криміногенну ситуацію в столичному регіоні. Аби позбавити його такої можливості, працівники управління стратегічних розслідувань в Київській області за допомогою оперативних служб Національної поліції встановили місце його перебування та вранці 6 грудня провели заходи по його затриманню. Наразі за сприяння Державної міграційної служби України злодій в законі Гега Озоргевський поміщений до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Треба зазначити, що це не перший випадок, коли його затримують правоохоронці. Останнього разу він був затриманий у лютому 2018 року та видворений за межі України з подальшою забороною в'їзду строком на 3 роки.